Вітаю! На 12-му продовжуємо спілкуватися про здорове харчування і те, як воно впливає на наше самопочуття. Сьогодні про скелет людини. Як він працює, чому можуть виникати певні збої і як за допомогою зміни нашого харчування можемо покращити, аби жодні суглоби не тягнуло на погоду. Про це мені розповість дієтолог-нутриціолог Анна Ковальчук. Вітаю вас! Вітаю! Найперше, це про те, чому їжа взагалі може впливати на наш скелет. Бо я розумію, що це поживні речовини, які там можуть десь впливати там на роботу мозку, ми з вами говорили, на нерви, щось таке, а скелет ніби вже ж сформований в здорової людини, і швидше на нього впливає, напевно, якийсь фізичний вплив, фізичне навантаження, ніж харчування. Чи це не так? Фізичне навантаження, мабуть, більше буде впливати. Але якщо ми беремо саме за вітаміни, мінерали, які ми маємо отримувати із харчування, і якщо ми чогось недоотримуємо, то ми можемо там до біологічно активних добавок звернути на них увагу. 99% взагалі скелет складається із кальцію. Тому наші такі кістки і зуби є твердими. Тобто це такий найнеобхідніший мінерал буде саме для кісток. Кальцій безпосередньо. Взагалі, з якого часу його потрібно приймати? От, наприклад, в молоці він є, дітям часто дають молоко в дитинстві. Чи це може покращити дійсно їхній скелет під час того, як вони активно ростуть? В молоці, до речі, кальцію не так багато і міститься. Там на 100 мл молока буде 125 мікрограм. Більше кальцію буде міститися – це домашній творог. Також буде міститися сири тверді, витримані саме. Вони містять не тільки кальцій, а й магній. Це дуже важливо. Також важливо і вітамін D3 та К2. Вони будуть сприяти такому правильному надходженню кальцію. Власне, вони, напевно, повинні разом прийматися, так? Бо я раніше десь чув таку інформацію, що кальцій сам по собі може погано засвоюватися, навіть якщо приймати таблетовану форму. Якщо ми беремо великі дозування, то так, вони можуть він може осідати на кістках при довгому прийомі і негативно впливати на наші судини, тобто буде декальцинування судин. Це найбільше буде у людей старшого віку, тобто у них тоді кальцій взагалі зменшує свою таку фазу засвоєння, то тоді обов'язково потрібні такі кофактори, як вітамін D та вітамін К2. А чи взагалі от кальцієм єдиним? Чи можна ще щось приймати? Тому що знаю людей, в яких він, в принципі, не дуже добре засвоюється, навіть за допомогою кофакторів, так, як ви кажете, вітаміну К і Д3. Чи може бути ще якась альтернатива? Кальцій не єдиний, там має бути і магній, і калій, тобто глюкозамін, хондроїтин. Якщо ми говоримо повністю за опорно-руховий апарат, це не тільки наш скелет, це будова і м'язів. М'язи, суглоби, тобто волокна, з яких складаються саме ці м'язи. І саме калій, і магній, і вітаміни групи Б, вони будуть відігравати теж важливу роль у цьому. Ви згадували про те, що в старшому віці особливо скелет зношується, опорно-руховий апарат потребує якихось вітамінів. З якого часу варто звернути на це увагу, чи тоді вже коли ось, як я говорив, тягне ногу на погоду? Це якби такий період для кожного буде, мабуть, більш індивідуальний. Бо буває таке, що і в 20, і в 30 років ми вже відчуваємо дискомфорт. Тут потрібно дізнатися, від чого саме. Є активні фізичні навантаження, тобто якщо ми ходимо, займаємося в зал, і ми навантажуємо суглоби, то тоді можна там повживати ряд інших добавок. Це може бути, не один тільки там кальцій, або, наприклад, вітаміни групи Б чи магній. Чи відрізняється ось ця доза, так, і от кількість цих вітамінів для молодої людини, так як ви кажете, що може треба бути і в 20 років, і відповідно і в 60? Так, дозування будуть відрізнятися. Зазвичай кальцію нам потрібно від 600 мікрограм до 1200. Це важливо, щоб форма була саме цитратна, він буде тоді краще засвоюватися. Ще добре, коли містяться дійсно ці кофактори. Якщо говорити про їжу безпосередньо, що тут потрібно змінити, якщо ми розуміємо, що нам потрібно більше кальцію, більше ось всіх тих вітамінів, про які ви говорили? Це молочні продукти, абсолютно всі різновиди молочних продуктів. Також можуть бути горіхи, вони багаті мінералами, та зелень. Саме листкова зелень і та зелень, яка багата клітковиною. Тобто якісь салати на кшталт того, так? Чи може там, наприклад, бути ще, я знаю, яйця люди п'ють, навіть сирі, щось таке подібне.
і так далі? Яйця, в принципі, вони містять багато білку та амінокислот. Амінокислоти саме впливають на хорошу роботу м'язів. А для кісток воно не буде відігравати ніякого такого, в принципі, значення. І краще сирі яйця дійсно не вживати. І про навантаження теж так само. Ви казали, що от якщо є велике фізичне навантаження, то, звісно, потрібно звернути на це увагу. А якщо його немає, але водночас є якась потреба в цих вітамінах, з чим це може бути пов'язано? Можливо, це, знову ж таки, повертаючись до однієї із наших попередніх тем, що шлунково-кишковий тракт не засвоює достатню кількість цих мікроелементів, про яких ви говорили, зокрема, там кальцій, магній і так далі. Взагалі, якщо в нас є порушення шлунково-кишкового тракту, то в нас деякі вітаміни та мінерали будуть засвоюватися значно гірше. І це, відповідно, буде відігравати роль і на опорно-руховий апарат, на нервову систему. Тобто, взагалі, все взаємопов'язане між собою. Якщо ми говоримо за навантаження, за їх відсутність, точніше, це буде, навпаки, сприяти тому, що суглоби не мають такої рухової активності. І може бути зношення суглобів навіть при тому, що відсутні фізичні навантаження. Тобто все рівно повинен бути якийсь рух протягом дня? Так, обов'язковий. Хоча б годину в день потрібно приділяти на фізичну активність. Або хоча б робити розминку ранок та ввечері. І ще про пиття безпосередньо. Теж побутує така думка, що нібито якщо пити дуже багато води, вона може вимивати цей кальцій з організму. Чи дійсно таке можливо? Вода не буде сприяти вимиванню кальцію, більш буде сприяти це чорний чай та кава в надмірній кількості. Тобто кава взагалі буде вимивати не тільки кальцій, а магній, калій та інші мінерали, які будуть саме необхідні для хорошої роботи там опорно-рухового апарату, це зокрема м'язів та будови кісток. Дякую вам за інформацію. Що я зрозумів, що потрібно пити менше чаю і кави, тому що це, виявляється, може впливати на опорно-руховий апарат, навіть якщо ми там не дуже багато рухаємося. Ну і, звісно, якщо вже відчуваєте якусь потребу у вітамінах, то варто їх прийняти. Це кальцій, магній, вітаміни D3 і групи Б. Дякую вам ще раз. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Обов'язково пишіть свої коментарі, якщо маєте додаткові питання щодо опорно-рухового апарату і про те, як його роботу покращити, аби не відчувати дискомфорту. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі. Магазин «Вітаміни» з Німеччини «Санкт Бернхард» у Луцьку, вулиця Винниченка, 45. Або на сайті vitaminsgroup.com.ua.